У Луцьку займалися продажем військової гуманітарної допомоги. Під час проведення обшуків на території, яку використовує благодійний фонд, а також за місцем зберігання гуманітарної допомоги та в оселях, ймовірно, причетних до оборудок осіб, правоохоронці знайшли 650 тисяч гривень, комп'ютерну техніку, чорнові записи та інші документи щодо придбання товарів військового вжитку. Окрім того, правоохоронці вилучили бронежилети, бронепластини, розвантажувальні органайзери та військове взуття. Досудове розслідування триває, вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно.